На 14 мільйонів гривень покращить житлові умови переселенців у громадах краю. У цьому допоможе Закарпатський Червоний Хрест. Відповідну угоду підписали 7 жовтня в обласному представництві товариства в Ужгороді. Ми се радуємо, бо ці будівлі будуть зроблені і будуть служити громаді. Перший транш у понад 5 мільйонів гривень Червоний Хрест вже направив для робіт у 3 громадах краю. Мова про об'єкти у селищах Кольчино та Великі Лучки і у селі Станово Верхньокоропецької громади. Будинок культури колишньої контори радгоспа завода. Він є на балансі нашої громади. І другий поверх використовується як клубна установа, а перший поверх – він приміщення, які не задіяні і які вільні. 14 кімнат, які можна переробити для проживання внутрішньопереміщених осіб. Коштів громада немає, щоб її ремонтувати. Потрібно зробити в цих приміщеннях, провести проводку, потрібно зробити стяжки, встановлення дверей, заміна вікон, плюс там спланували зробити внутрішні вбиральні для чоловіків, для жінок і додатково приміщення для підготовки для харчування. Більше 2 мільйонів вкладуть в нашу громаду. Кажемо дійсно, що це залишиться на території нашої громади. Загалом 8 житлових об'єктів відібрали для облаштування умов. У процес залучили представників Червоного Хреста та обласної ради. У територіальним громадам це в користь, і завдяки цим коштам будуть покращені умови для внутрішньопереміщених осіб, так як ми всі знаємо, що зараз громади мають недовиконання своїх бюджетів, економіка просіла. Багато громади витрачають своїх коштів на внутрішньопереміщених осіб, допомагають Збройним силам України, підтримують військові частини, а це полегшить їх бюджет. Не треба буде використовувати свої кошти на ці капітальні ремонти у приміщеннях, де будуть проживати внутрішньопереміщені особи. Після всіх етапів конкурсу на 3 лоти подали заявки 4 представники різних фірм. Варто сподіватися, підрядники встигнуть виконати роботи до початку зими. Сподіваємося, що протягом місяця-двох ці будівельні роботи будуть завершені і ми зможемо вже відкрити ці будівлі і запустити туди для проживання громадян. Взагалі в Закарпатті заплановано по лінії Червоного Хреста облаштувати 8-9 таких будівель на суму понад 14 мільйонів гривень, які були залучені Червоним Хрестом в Закарпатську область. Наступні 3 будівлі, це з понеділка оголошується тендерні. Конкурс на проведення таких ремонтних робіт і в подальшому будемо так само двигатися вперед і вперед. Паралельно стартує програма покриття комунальних витрат громадам на утримання переселенців. Крім того, 30 ТГ краю отримали від товариства м'який інвентар та побутову техніку. Варто нагадати, з початку війни через логістичний хаб Закарпатського Червоного Хреста пройшло майже 3 тисячі тонн гуманітарної допомоги. Функціонують 11 пунктів видачі, де надали матеріальну підтримку понад 130 тисячам переселенців. Наразі організація працює у 6 напрямках, реалізовуючи у краї 21 проєкт.